ти, саме ти хочеш, щоб я доставив тобі твій квиток на дизель-шоу? Тоді поспішай, щоб стати десятитисячним. Бо саме десятитисячний квиток актори дизель-шоу доставлять тобі особисто. А ще будуть подарунки від наших партнерів «Радіо П'ятниця», а також квитковий оператор «Контрамарка». Ми що стоїмо? Камон, на сайт за квитками! Давай! Ти ще тут? А я вже виїжджаю до тебе. Камон! Сумно, сумно ж за край. Продають країну, продають наш край. Гидко, гидко на душі. По всім заправляють люди торгаші. Гроші ллються через край. Нема часу думать, швидше продавай. Люди, люди на межі, бо від України хочуть залишить одну камінь за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. За кордон, хто за довгим євро, а хто за рублем. Зненьки всі чомусь біжать, та на батьківщині буде їх чекать. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, але країна одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна